Припинок – Центральная городская больница. Наступный припинок – Стафеева. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Стафеева. Припинок – Стафеева. Наступний припинок – Дом ветеранов. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Дом ветеранов. Автобус рухается по маршруту номер 38. Припинок – Дом ветеранов. Наступний припинок – Ліцей. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Ліцей. Припинок – Ліцей. Наступний припинок – Усходнє. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Усходнє. Припинок – Усходнє. Наступний припинок – Школьне. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Школьне. Припинок – Школьне. Наступний припинок – Орловське. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Орловське. Припинок – Орловське. Наступний припинок – Молодежне. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Молодежне. Припинок – Молодежне. Наступний припинок – Центральная поликлиника. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Центральная поликлиника. Припинок – Центральная поликлиника. Наступний припинок – Богданчука. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Богданчука. Припинок – Богданчука. Наступний припинок – Завод. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Завод. Припинок – Завод. Наступний припинок – Центр молодежной творчости. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Центр молодежной творчости. Припинок – Центр молодежной творчости. Наступний припинок – Зеленая. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Зеленая. Припинок – Зеленая. Наступний припинок – Мопра. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Мопра. Припинок – Мопра. Наступний припинок – Бульвар космонавтов. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Бульвар космонавтов. Припинок – Бульвар космонавтов. Наступний припинок – Гоголя. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Гоголя. Припинок – Гоголя. Наступний припинок – Університет. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Університет. Припинок – Університет. Наступний припинок – Центральний ринок. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Центральний ринок. Припинок – Центральний ринок. Наступний припинок – Парк 1 мая. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Парк 1 мая. Припинок – Парк 1 мая. Наступний припинок – Мостовая. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Мостовая. Припинок – Мостовая. Наступний припинок – Брестських дивізій. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Брестських дивізій. Припинок – Брестських дивізій. Наступний припинок – Аэродромная. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Аэродромная. Припинок – Аэродромная. Наступний припинок – Белорусская. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Белорусская. Припинок – Белорусская.
Наступний припинок – Лисая гора. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Лисая гора. Припинок – Лисая гора. Наступний припинок – Завод «Бытовая химия». Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Завод «Бытовая химия». Припинок – Завод «Бытовая химия». Наступний припинок – Магазин «Продтовары». Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Магазин «Продтовары». Припинок – Магазин «Продтовары». Наступний припинок – Дубровка. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Дубровка. Припинок – Дубровка. Наступний припинок – Знежтранс. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Знежтранс. Припинок – Знежтранс. Наступний припинок – Інкафуд. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Інкафуд. Припинок – Інкафуд. Наступний припинок – Катінбор. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Катінбор. Припинок – Катінбор. Концевий припинок.